Привіт, Україно! Розпочинаємо, ну, прямо капітальний ремонт, ну так, не можна назвати, бо ми все-все-все робити не будемо, тому що, в принципі, що стосується там робочих дисків висіваючих, там все більш-менш нормально. Такий, можна сказати, ремонт висіваючих оцих бачків на нашій СЗ-шці. Для чого зараз покажу по ходу відео. Що, ти знімаєш відео чи що? Да? А ну покажи. Отак, да? Отак дивишся? Баці. Хто крутиться? Хто крутиться, Мусень? Хто крутиться? Диск? Да? Покажеш? Ну, покажу. Ну. Ну, а там де? Ну, хай крутиться, потім покажемо. Отже, що у нас по ситуації? Сівалочка у нас оригінальна, червона зірка, 7-го року випуску. Ну, я не знаю, 8-му брали, так? Да? Брали 8-му, нову, як то кажуть, від дилера-виробника, можна сказати. У нас тут в Запоріжжі була площадочка, але зараз її вже немає. І що виходить? Виходить у нас, що хлопці бачки не ґрунтовані були. Тут ознаків ґрунтовки немає. Зараз покажу. Ось і ржа, але ґрунтовочки немає. Це так. Декілька натяків. І щоб нам не дочекатися того моменту, коли ці бачки згніють взагалі повністю, коли їм буде повна дупа і прийдеться, та я не знаю навіть скільки вони стоять, якщо сівалка там нова, ну 1030, мабуть, 20-30, я думаю, десь так воно приблизно, ну не знаю, ціни не взнавав. Ну, ілі варить, да, ну там більше головняка тоді, лучше зараз, час є, якби, можливість є, все. Ось це все діло зараз ми будемо бачки знімати з висіваючими, все, потім на полу вже розберемо повністю, і ось така картинка у нас. Нагадаю, що в принципі на вулиці вона у нас стояла, ну, года три всього, да, наверное? Ну, всього. Ну, цей год, 4. Ну, 4 роки за все ось період, 4 роки вона була на дворі. Так вона по-людськи там милась, обмивалась, якби добрива не залишалися, ну, більш-менш, якби за нею дивилися, не так, не кидали на призволяще. Але, тим не менш, бачимо те, що бачимо, і вийшло у нас те, що вийшло на сьогоднішній день. Ну, спереди тут більш-менш, якби нічого такого особливо важливого немає, куди звернути увагу. Все, не ржаві вони. Диви, а що це, катафот розбитий? Ну, я хотів тебе спросити, як це? Це хтось розбив? Да хтось розбив, навіть. Якось зубило. Ну, ну, типа, чимся чи ударили, чи що. Ну, да, ну не могли ми. Ну, так це, якщо... Так тут диви, як... Яке, як молотком чи що, тому що желізяк вон зігнуло. Даже. Ай, мудачьо, блін, ну це таке діло. Стояла сівалка, ну не знаю, ну, не наче якби сіяли ми цей, сою, ну не бачили, а може, може і давненько вже, Бог його знає. Ну факт, що не ми, тому що якось удар ось прийшовся, так, ну коротше, ладно, то таке. Значить, що у нас по рамі, в принципі, ніяких питань, вона більш-менш нормально ще збереглася, якби помиємо і буде нормас. Основна проблема це у нас оце бачки оці, щоб їх відремонтувати, бо вони ж не товсті, якби проржавіють і буде тоді капець. Також вирівнять, потребуємо висіваючі катушки, бо трошки вони якби нерівно там стоять у нас. Ось так, всередині воно все виглядає, перемички, оце все, ну загалом. Далі покажу у відео вже пальці, у відео розібрано вже і буде ясніше, що там і до чого. Все, це знімаємо, як воно знімається. Давай. А зацепив нормально там чи ні? На, дивись, що, я там вроді зацепив нормально, але у нас не защовка. Строповщик. Давай. Відкривай. Давай. Оп. Потихоньку. Давай. Опа. Вирвали. Та куди вирвали? Паук хороша штука, так? Да? Хорош, хорош. Хорош. Тепер на сівалку буде прокотити. Давай трохи назад, може, щоб... Кого? Та сівалку давай вперед прокотим. І все. Тільки на задню ножку убрай. Ні. Упреться в бетон. Все.
Давай, давай, дальше. Что, хват? Опускай, да, пока да. Була сівалка і нема, вже пів сівалки. Ну, а так ми будемо сіяти, нормально, якраз будемо сипати кожну. Кожний рядочок? Сплошний. Диви, яке, да? Непонятно, що стало. Ну, каракатиця якась. Давай, знімай, відкрутилиш все вроді. Ми його назад соберемо, цей конструктор хоч. Соберемо. Ай-яй-яй, диви, тут чи не крашено воно було, так, наверное? Так, скоріше все не крашено, тому що якщо ці завіси, ну, пружинні ці, теж не крашено, не для нічого. Крашено? Ні, нічого не. Наверно, да, вони забирають, потім що все, диви. Не, ну, а, щас, ні, а ні. Дивись, тут теж не крашено, ось це все, залетіло, дивись. Щас кручусь. Що ти дивись? Та ось, видиш? Ось, гля, ось дивись. Видно, ні, пізже, все видно, от. Понад диркою оце, під оцим отвором, видно, що типу метал, якби, ну, новий. А ось тут, дивись, теж видніше, дивись. А. Ось, тут де розрізи для цього, ну, щоб... Для поперечки ось, це. Ось тут. Ну, так, ось, для середини. Ось, нема бовта, бач, не було, ось, ага. Окраска є. А тут, виходить, де залетіло, так, моє, наживлено було, знаєш? Та ні, Юр, забирали і потім ото красили, я тобі говорю. А, це, моє, залітало, бо этот. Пыльца. Ось, ось, да, пыльца тут ж пыльца не плотно приляга. Прикинь. Ой, блин. Червона зірка. Да. Що у нас тут? Що ти казав, відкручується? Ну, оця поперечка. Да, да. Ну це ж там этот, держиться апарат, ти ж висіваєш. Ні, зерновий, хорошо, тут, ну, не ржавий, бо в цьому було дуже погано. Ні, та там то таке, подимся. Я имею в виду, що відкручується, це ж там поперечі, эти, подвісні ж подшипники. Ось, оце. Ні, це ж воно, по-моєму, приварене, ти чи? Оцей сапог, ні? А, да, сапог да, приварений, оце ж вони, сапоги ці приварені. Оце, ось ось, ось там болт переходить. Ну, дополнительні болти, да, оце стоять. На 6. Ну, яка різниця, там все воно. Тут просто головняк оце зачищати неудобно буде, блін. Ну як, снаружи нормально, а тут це там отвертки на або якась тикать, да? Ну, висіваючи ми ж знімемо. Так, може ж, ну буде оце ж вже зніметься теж. Ну, да. Вже трошки там покрутимо, повертимо. Да, давай зараз ці будемо знімати. Ну, наверно, висіваючи знімемо, щоб вам не мішало. 14. То це і потім собирати буде, це інтересно. Ну, на відео чаще знімати. Я грибу, я красю і все, короче. А ви її собирайте як хочете, я потім болтики попідкрашу. Подзвони в зборі прийшли. Бачки. Та дорого. 1050, навіть? Та, ні, я на початку відео казав десь, ну, мабуть, 20 або 30 тисяч, думаю. Слышь, сівалка скільки? 107? Ні, ну 3,6, 100 з чим-то, ну, вроді щось. Так, якщо бачки вместе з цим 30 стоїть, так за що тоді 160? Ну, воно ж як за... А, за два колеса. Ну, так, ну, да, може 50, блин. Ні, так, а скільки дисків цих? Та, ну, рама, ні, та може і полтинник, може і буде. Я не знаю, я не дивлюсь, сьогодні вечором зайду. На всякий пожарний, вдруг позовний хвата зібрати. А ми зварим. І проволоки. Та ні, ну так тисяч не хватить. Ні, а так в натурі зварити навіть легше буде, ніж оці бовти ці ставити. І дешевше. Так, тут воно ж не підійде на друге місце. Ну так. Та ну шутка тут. Деля, а що внизу воно щось не відпадає? А, воно просто приклеєно, типу, виходить. Оці ж треба ще тут. Ні, ці, оце. Оце? Ні, ну тут болт, це понятно. А, маленький ми пропустили кость, да? Ну той на 10, ну на 6. Ще один на зарізати. Ага. Ай, короче, потом. А як ми пробували? Там, ось ючки, дивіться. Падло, воно торчить. А, маленький? Ага, воно. Та ось все, ось все. Ну, ось ну. Да. Я, а, як же не став вирізати? Давай ножки, дивіться, опорнюйся. Приблизно так виглядає. Розгардіяж, чи як його правильно назвати, сівалочка розкидана по всьому тракторному дворі, так би мовити. Значить, ну буде, я так розумію, що дві серії, бо в одне відео це буде дуже довго, виходячи з середньої
довжини перегляду моїх відосів, тому якби буде дві серії по ремонту. Перша це вже буде кінець цього, тобто розбирання, що ми розібрали. Ну а друга вже як будемо працювати, зачищати, підварювати, фарбувати, там, ну коротше, робити все, що потрібно. Значить, так у нас і кришки тут лежать, чи стоять, запчастини різні, ну. Немає нічого. В принципі, складного. Ну, це ми не нову сівалку робимо. Якби нові бачки, то тоді було складно. А так, старі отвори все поскладати, все буде нормас. Що у нас по нюансах? По нюансах у нас, значить, ось дивіться, в свій час, під час експлуатації сівалки, коротше, були проблеми з цими язичками на туках. Ось бачите, це пластиковий заводський. Лопалися, коротше, вони, і, ну, ясна справа, що ніхто не буде його розбирати, повністю витягувати, немає на це часу, бажання і в основному часу. Це було, це дійство в основному в посівну, тому часу на це не було ніякого. І тому приварювалися отакі металічні язички, декілька штук їх у нас на кожній секції, ну, ми їх будемо відрізати в цей час там. Під час цього ремонту, я маю на увазі, сваркою, коротше, так само одріжу, а потім вже будемо дивитися, як нові язички пластикові купимо. Ну, скоріше за все, так буде. Зараз буду штудувати інтернет, що там по запчастях, там, що є, що нема, що по чому. Бо тут от декілька, ось ось є, теж лопнути, відпаде скоро. Ну, коротше, отакі, це на обох туках, що на цьому, що на тій банці. Отак, по... Ну, по стану, я думаю, видно, що там і ржа, мастило, таке, ну, коротше, в принципі, не дуже критично ще, не погнила вона повністю. Тут ось така сама ситуація з цими язичками, тому що туки стоять на місці, ці язики заставили, ось вони. Теж декілька штучок, он залізний стоїть, і декілька, ну, коротше, така сама ситуація. Що по металу, що ми зрозуміли? Що? Ну, звісно, на 150% ми знали це і раніше, але зараз підтвердження нашим словам є, що метал, ось, він не грунтований. Тобто таке собі, воно там, фарба ось була де зібрана, бачите, залетіла фарба, якби пилком таким, припало, та і все. Метал був не грунтований. Не знаю, як вони роблять зараз техніку, але на 2007-2008 рік, як бачите, така якість. Якби я не думав, що це тільки у нас, тому що сівалка 100% червона зірка. По висівним, ну, нормально, ще попрацюють, просто треба буде почистити, відрегулювати, виліти катушечок, щоб по-людськи стояло, бо є у нас трошки розбіжність. Ну, вже ж ніхто, ясна справа, знову ж таки, на сівалці, ніхто це не крутив, щоб не пообривало ці болти, щоб головняка не було. Якщо тут навіть обірве, висверли, ну, коротше, будемо вирішувати ці проблеми. Самі розумієте, на полу воно є на полу, зручніше і краще, і в час є, ніхто не гонить, все нормально, якби все зробиться. Все, що потрібно, виставиться, щоб було все по феншую. Ось так. Ну, по планах, я ж кажу, як і на початку відео казав, раму, ну, пофарбуємо це. Оці наші дешловочки, що на катках, що ми катки тягаємо, це. Отам оті уголочки, ну, відверту іржу, як то кажуть, підфарбуємо, я думаю, щоб уже не виділялося, і все. По дисках, ну, теж, в принципі, перевіримо, будуть болтатися якісь, а там поміняємо підшипники. Пластикові лієчки оці теж тут штук 3-4, по-моєму, у нас ушатані. Да, ось цього, дивіться, яка. Ну, тріщина лопнута, оце ж проволокою тут в'язалося. Саме прийшов час, якби зробити її в нормальний стан привести. Так що так. На цьому все. По редукторах теж, ми їх переглядали пару років тому, мазали все, підшипники, там заглядати нічого взагалі, такий поверхневий огляд, там помить, щоб не в мазуті були, ну, щоб чистенько, коротше, вона була, щоб гарненько, чистенько, та й все. Дякую за перегляд, кінець першої серії, ну, дві серії буде, та й все. Наступна серія вийде вже по закінченню ремонту, ну, я думаю, за декілька днів. До побачення.